температура, ситуація складна, але стабільна. Ворога втримуємо, не залишає ніхто позиції, позиції тримаються. Даємо гідну відсіч. Інтенсивність зросла відсотків на 70, але в принципі кардинально нічого не змінилося. Наші бійці як тримають оборону, так і тримають. Коли в тебе на голові мішок, і коли тебе б'ють, і складається такий вакуум, ти не можеш не дихати, нічого, ти взагалі ж нічого не можеш зробити, і себе захистити ти не можеш. Коли почали виривати нігті, то це вже змішалося біль одна з другою. І у мене було тільки одне бажання, і я просила, щоб Олексій мене забрав швидко. Щоб він не давав мене кривдити, і якимось чином мене захистив. Тому що, розумієте, за що? Ну, за що? Що я таке зробила? Щоб мені виривати нігті, мене це, якщо мене чоловік загинув і так. Коли я не втрачала свідомості, мене не гвалтували, але там я вже була відбивна, то там, в принципі, як то кажуть, живий труп. Спитали, і ще буду я співпрацювати чи ні. Я сказала, що це без варіантів, і справді співпрацювати я не буду однозначно. Тому вони, в мене кухня така невеличка, вони нагріли кип'яток. Якщо я не працюю, тобто руки мені не потрібні. Я тільки чула, як летіли кулі, вистріли були із автоматні черги, і як кулі падали. От, і все. Я на той момент тільки просила, щоб Алюша мене або швидше забрав, от, або це все швидше скінчилося, щоб вони мене вже один раз розстріляли, розумієте, щоб я не мучилась нічого. 36.